Взяли телефон, аби подзвонити, та втекли. У Сумах троє осіб поцупили гаджет у свого знайомого. Той звернувся до правоохоронців. Патрульні майже одразу знайшли викрадачів за прикметами. Втім, ті крадіжку заперечували. Під час поверхневої перевірки одного чоловіка виявили телефон, який належав заявнику. Де взяли телефон? Нашли. Зараз, держи. Нашли, так? Де нашли? Садик, я хорошо. Телефон. Тут що далі? А чого його не взяли?